Миколаївський міський голова Олександр Сенкевич – більше не член політичної партії «Об'єднання Самопоміч». У Миколаєві об'єднають дві дитячі поліклініки. В ефірі – телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції, а також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Миколаївський міський голова Олександр Сенкевич – більше не член політичної партії «Об'єднання Самопоміч», від якої висувався на виборах міського голови. Про це мер повідомив вчора на своїй сторінці у Фейсбук, а також під час брифінгу у міськраді. Брифінг відбувся в холі сесійної зали. У перерві – в засіданні 49-ї чергової сесії міської ради. Тут Олександр Сенкевич прокоментував свою позицію журналістам. Це продиктовано моїм бажанням сьогодні бути людиною, яку не пов'язують з якимись політичними впливами, течіями та будь-якими іншими напрямками прив'язки до будь-якої політичної партії, особливо під час формування бюджету міста Миколаєва на 2019 рік. Особливо перед тим, що в нас в 2019 році планується дуже бурхлива діяльність, а саме вибори президента України, а також депутатів Верховної Ради. Ситуацію телефоном прокоментував голова миколаївської фракції «Об'єднання Самопоміч» Федір Панченко. Так, ми це обговорювали. До цього фракція та партія ставиться з порозумінням. Розуміють, що важкі часи, дуже тяжко бути представником опозиційної партії, ну а в 100 разів більш важко бути представником опозиційної партії та міським головою. Річ йде про те, що, скоріше всього, Сенкевич не буде вступати ні в яку політичну силу. Йдеться про те, що Сенкевич, скоріш за все, не буде вступати ні в яку політичну силу. Залишиться нібито незалежним гравцем. Але насправді він буде виконувати розпорядження тих людей, які забезпечили йому повернення на посаду миколаївського міського голови. Справа в тім, що до виборів ще в нас місцевих півтора року, і тут гарна можливість визначитись з політичною силою, з якою піде Олександр Федорович, якщо ніхто не прийде до нього з пропозицією, від якої він не зможе відмовитися. Ніхто не прийде к нему з предложенням, від якого нельзя відказатися. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Благодарю вас. Міську дитячу поліклініку номер 3 на вулиці Курортна 3/1 і міську дитячу поліклініку номер 4 на вулиці Садовій 30 об'єднають. Їх приєднають до міської дитячої лікарні номер 2. Про це вчора повідомила начальниця управління охорони здоров'я Ірина Шамрай під час другого пленарного засідання 49-ї сесії Миколаївської міської ради. Об'єднання саме для того проводиться, щоб ми могли заключити договір з Національною службою здоров'я України з 1 липня 2019 року. Тому що можемо втратити знову можливість фінансування закладів з Національної служби здоров'я України. Наші центри первинної медико-санітарної допомоги не заключили договір ні в першу хвилю, яка була об'явлена з 1 липня 2018 року, ні в другу хвилю, яка була об'явлена з 1 вересня 2018 року, тому що нам юридично не вистачило часу для оформлення всіх документів, ліквідації підприємств і створення на їх базі комунальних некомерційних підприємств. Тому ми попали тільки в третю хвилю. Ті центри первинної медико-санітарної допомоги, які попали в першу і другу хвилю, там заробітна плата лікаря, сімейного педіатра і терапевта зросла від 14 до 18 тисяч гривень. І сьогодні це Вінниця, Черкаси, Хмельницький, місто Київ, вони вже таку заробітну плату отримують. Зараз я передаю слово своїм колегам з нового дня. Наступний випуск новин дивіться о 8:00. Дочекайтесь.